Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо розповісти вам про спортивний комплект від бренду H&M. Складається комплект з батніку та штанят. Комплект у нас всередині іде з флісовою байкою, з капюшончиком, в якому є трикотажна підкладка. Також комплект іде з манжетами на рукавчиках та манжетиком по низу. Батнічок є прикрашений принтом на рукавчиках та посерединці. Переходимо до штанят. Штанята в нас виконані з трикотажу. Знизу штанята з манжетами трикотажними. Також еластична трикотажна гумка з функціональною зав'язкою. Штанята всередині є з флісовою байкою. Ранні заміри по даному товару ви можете побачити у нас на сайті, а також зробити замовлення на сайті ilovemami.com.ua. Дякую всім за перегляд!